Всім привіт! З вами магазин Ride Bike Shop. І сьогодні в нас на огляді ось така версія електробайку Connect 2 на повному приводі. Тут стоять два електромотори по 2 кВт, а також стоять дуже потужні векторні контролери. Для тесту ми сьогодні обрали деяку локацію в Карпатах, в українських Карпатах. Ось поряд з нами річка з холодною течією, а також поряд з річкою є заболочені місця, невеличкі кар'єри, якщо їх можна так назвати, насипи з каміння. Подивимося, де краще повний привід включати, де краще задній, де передній. Подивимося, як він буде справлятися з камінням, з підйомами, наскільки цього кліренсу буде вистачати для того, щоб здолати деякі перешкоди. Вперед! В арсеналі на панелі керування мені доступні наступні функції: включення-виключення байка, контроль потужності двигунів, переключення приводів, тобто можна зробити повний привід, можна зробити тільки передній, тільки задній привід. Сигнал. Також я бачу спідометр, вольтметр. Також окремо хочу наголосити, що цей байк повністю підготовлений для занурення у воду. І ні двигуни, ні контролери, ні акумулятор, ні електроніка нижче ручки газу не постраждає. Ну, тобто, якщо його занурити повністю вже під воду, якщо він там, наприклад, впаде, то ці елементи, вони не захищені. Все, що нижче, включно з контролером, включно з акумулятором і двигунами, все можна повністю занурити в воду, і електроніці нічого не буде. І першою перешкодою на шляху цього електробайку сьогодні стане річка. Я буду рухатися проти течії, близько до берега. Спробую погрузити його десь до рівня сидіння і поділюся з вами відчуттями, тобто, як він керується в річці, як він долає камні, чи вистачає йому потужності, чи потрібно взагалі керувати приводами під час руху. Я зараз просто включаю повний привід, щоб зрозуміти, наскільки мені буде комфортно рухатися з ним, і поступово буду коментувати, можливо, мені треба буде змінити привід задній або передній. Що ж, стартуємо, пробуємо здолати річку. Перші відчуття, що, до речі, я заїхав достатньо глибоко, аж під сидіння. І перші відчуття, що привід виключати я б не став. Тому що, якщо я щолкаю просто передній привід, то його байк витягає нагору. Ось, він просто стає на диби. І нічого не відбувається. Якщо я включаю тільки задній привід, ось, зараз, ось, його просто починає тягнути вперед, але мені не вистачає тяги спереду. Тому в таких моментах відчувається, що потрібен саме повний привід, і так буде їхати зручніше. Що ж, пробуємо рухатись далі. Він достатньо впевнено себе відчуває на воді. Зараз спробую проїхати так, щоб не треба було триматись ногами за дно річки. Просто поставити їх на деку і проїхатися. Буду намагатись втримати рівновагу. Спробуємо. Ага, в мене не вийде це зробити, тому що тут є така камінна переправа. Зараз ми її переїдемо. Ось, а тепер спробую поставити ноги на деку. А ну-ка. Ви знаєте, достатньо легко тримати рівновагу навіть у воді. А ось тут я б скористався можливістю виключити повний привід через те, що по відчуттям
його зносить в якийсь момент і його достатньо складно втримати. Давайте спробуємо виключити передній привід і залишити тільки задній. Так, це в нас тільки перед, а це в нас тільки зад. А от тепер спробую проїхатися. Так, значно зручніше їхати і його просто ним легше керувати в такому випадку. Я можу спокійно триматися на воді. Зараз я трохи не впав через те, що тут дно річки, воно застелено не тільки галькою, такою маленькими камінчиками. Тут попадаються такі великі глиби, які тяжко долати, і тому мені приходиться так стати, бо я вперся. Тут, думаю, допоможе повний привід. Так. Що ж, рухаємось далі. До речі, переключати привід можна прямо на ходу. Не обов'язково для цього зупинятися. Це, до речі, дуже круто. В цілому байк поводить себе дуже впевнено. Йому вистачає потужності, йому вистачає тяги. В нього є певний запас. Тобто, якщо б я поїхав десь далі і глибше, і не боявся б намочити верх свого тіла, то, в принципі, йому б вистачило потужності. Ще цікавий момент, що коли я занурюю байк десь до рівня сидіння, в нього є деяка плавучість. Тобто не можна сказати, що він просто тоне або навпаки спливає і не ціпляється колесами за дно. Він керований, тобто я можу спрямувати його як вниз, так і вверх. Десь трохи припідняти, привстати, десь сісти. Ну дуже потужно, дуже круто справляється з такою перешкодою. Крім того, що ви можете керувати прямо під час ходу приводами, якщо потрібно, ви можете зупинитися, взяти телефон, підключитися по блютузу до контролера. Тут їх в даному випадку два, тому що один відповідає за передній привід, один за задній привід. І ви можете онлайн скоригувати максимальну потужність, максимальний обертаючий момент. Ви можете на певному обертаючому моменту збільшувати, зменшувати швидкість. Взагалі керувати всіми даними, а також слідкувати за температурою. Тому що буває, що байк перегрівається, тоді треба просто зачекати, доки він остине. Наскільки мені відомо, перегрітися можуть 3 елементи: двигун, контролер і силові провода. Що ж, прямуємо далі. Наступне в нас заболочене місце. Хочеться подивитися, як цей байк справиться на болоті, чи не буде він грузнути. Поїхали! Перед нами наступна перешкода – заболочене місце. Я думаю, що я теж буду стартувати з повного приводу, а там подивимося, як буде справлятись сам байк. Не будемо багато говорити, давайте спробуємо проїхати тут і подивитися, що взагалі буде відбуватись. Ну, болото достатньо в'язке, в мене ноги втонуть там і застряють шльопки. Але, як бачите, потужності байка вистачає для того, щоб її здолати. Навіть попри те, що тут реально є болото. До речі, є задній хід. Якщо я щось не здолаю, я можу нажати кнопку і він проїде просто назад. Це дуже круто. Що ж, давайте пробувати далі. Ну, взагалі ніяких проблем. Я можу здолати будь-яку перешкоду тут. Болото, вода, будь-що. Реально ніяких проблем. Зараз спробуємо назад. Ось так він їде. Можна навіть покласти ногу на деку. Ну, трошки не вийшло, але все одно спокійно вирулити, виїхати. Не є проблема взагалі. Взагалі. Спробуємо трохи дріфтанути на ньому. Прямо по болоту. Ой, це було зря. Тепер треба з себе струсити. Ну, коротше, може він і дріфтити нормально на болоті. Але це не на часі. Ні, я заїду. Я заїду легко, я намагаюсь просто продирявити. Щоб ви розуміли, наскільки тут болотна місцевість, подивіться, це просто суцільне болото, в якому провалюються ноги. Я думаю, якби я стояв
то я б просто погруз там по шию. Але байк справляється просто шикарно. Ніяких проблем взагалі. І, до речі, відчуття просто офігенні, тому що в нього настільки великий запас потужності, що ти не відчуваєш, що щось зараз станеться. Ти просто впевнено преш будь-де і все. І це ніяких проблем не створює. Я думаю, треба рухатись далі. Попереду в нас глибокі калюжі, теж з болотним дном. Подивимось, наскільки цей байк буде справлятись там. Поїхали! Тож, прямуємо до наступної локації. Це будуть ось такі сухі схили, а потім ми переїдемо поступово на схили з водою. Тож, я бачу перешкоду, тут достатньо високий кут, не відчуваю якусь небезпеку, можу спокійно з'їхати, просто приторможуючи. Взагалі, без проблем. Трошки підгазовуємо. Байк застряв, але це не проблема, можна ось так трохи йому допомогти ногами. Загалом теж не бачу змісту включати якийсь з приводів окремо. Це все долається на повному приводі. А ось тут перед собою я зараз бачу, ми потім покажемо це в кадрі, я перед собою бачу достатньо велику калюжу з болотом на дні. Перед цим, як бачите, тут великий такий уклін. Зараз спробую туди з'їхати і подивитися, що буде взагалі. Ага. Ну, ноги в мене провалюються так само, як на тому болоті. Байк трохи грузне, але ми не забуваємо, що у нас є задній хід. Трохи допомагаємо йому і долаємо перешкоду. Це просто офігенно. Просто. Я відчуваю, наскільки він потужний. Мені хочеться, і це, щоб ви розуміли, це десь 50% ручки газа. Тобто я навіть не втоплюю її до кінця. Якщо б втопив до кінця, ну я думаю, що в даному випадку була б просто пробуксовка, але в цілому потужності тут дуже багато. І це прямо заряджає, хочеться просто ще раз і ще раз проїжджати це болото, щоб ловити себе на цих відчуттях. Ну прям дуже круто. І бачу попереду ось таку перешкоду, я думаю, що мені там не вистачить кліренсу, але я спробую просто прорити її переднім колесом, застосовуючи відключення заднього приводу і переїхати. Але давайте спочатку просто тупо спробуємо заїхати і переїхати цю перешкоду, подивитися, що взагалі буде. На повному приводі, прямо з ходу. Ну, що я і казав. Не вистачає кліренсу, хоча він тут достатньо великий, аж 26 см. Але це не проблема, я думаю, я зараз просто потихеньку прорию колію собі переднім колесом і проїду цю перешкоду. Давайте пробувати. До речі, не обов'язково так далеко від'їжджати, я думаю. Трошки назад. Включаємо тільки передній привід. Назад. Підключаємо повний. Виключаємо. Підключаємо повний. Виключаємо. Ось так поступово виключаємо, включаємо, виключаємо, включаємо. Я прориваю собі колію для того, щоб пройти. Трошки назад. Ну-ка. Я думаю, цього достатньо. Давайте спробуємо з розгону переїхати цю штуку. І... Да, байк легко долає цю перешкоду. Просто переривши собі шлях. Я, знову ж таки, не застосовую для цього багато потужності. Буквально 25-30% газу, і він робить ось таку фантастику. І відчуття реально офігенні, тому що ти знову таки розумієш, що будь-яка
перешкода, навіть така крута, вона не є проблемою для цього байку. Що ж, далі в нас знову болото, але мені здається, що воно глибше, тому що якщо там я бачив перед собою дно, то тут я взагалі його не бачу, бачу якісь водорості. Що ж, спробую просто, тримаючи ноги ось тут, проїхати повністю ось цей участок і подивитися, що буде. Ого, яка тут глибока лужа. Нічого собі. Давайте пробувати. Ну, не виходить, як хочеться, але буду старатись. Опа! Блін, як це круто! Просто капець! Він тупо шпарить на повну катушку. І в мене виходить тримати ноги прямо на деці. А ми ось так прямо туди їдемо. Ух, як тут глибоко! Вау! Просто! Тут дуже глибоко. Дивіться, я просто тримаю ручку газу і він пре. Просто фантастика. І я не можу передати вам відчуття від цього байку. Ти тупо вшпарюєш і він їде всюди. Це як маленький шерп в вигляді ось такого красавчика. Супер! Ну, я не знаю, давайте спробуємо ще раз проїхати, тримаючи ручку, знову аж від самого початку до самого кінця. Подивимося, наскільки в нього витривала рама, чи не буде після цього хитатися руль, або там, не знаю, може щось станеться з амортизаторами. Подивимось на стан крил, чи не лопнуть вони. Я просто спробую турборежим і просто проїхати ще раз повністю оцей весь маршрут від початку болота і до цього місця. І, до речі, ось потрібно змінити акумуляторну батарею в байку. Це робиться достатньо просто. Ви просто відкидуєте кришку сидіння, берете, ставите акумулятор і підключаєте силовий дріт. Ось таким чином. Все. Це все, що потрібно для того, щоб замінити акумулятор на байку, який розрядився. І тепер він знову готовий до подорожі, заряджений на 100%. Поїхали! Схожі електробайки ви також можете знайти від інших магазинів і, можливо, за нижчою ціною. Але потрібно враховувати, що вони не покажуть такого результату, адже заявлена номінальна потужність не відповідає дійсності. Рік тому ми провели експеримент, і це відео ви можете подивитись у нас на каналі. Сьогодні ми замовляємо двигуни від бренду QS Motor, і їх справжня номінальна потужність дійсно 2 кВт. Тобто вони мають обертаючий момент мінімум в 1,5-2 рази вище, а векторні контролери в 4 рази потужніші від заводських. Погода нам мішає трохи знімати. Я думаю, що це остання перешкода. Як я і казав, я хочу дуже сильно зараз навалити і просто переїхати повз оцю всю перешкоду, починаючи від цієї великої калюжі, через ту калюжу і потім через то болото. Просто кайфанути на цьому байку. Поїхали! Опа! Боже, як він пре! Це просто щось з чимось. Це просто неймовірно, я вам кажу. Тапочку в пол. Дивіться, яка глибока калюжа. І він просто долає її. Це жесть. Це дуже круто. Дуже. Ми зробили трохи паузу, я попросив оператора перебігти. Ви просто погляньте, наскільки глибока ця калюжа. Тут внизу болото. Я буквально тримаюсь на сидінні, щоб мої ноги не погрузли. А для байка це просто. Він бере і просто їде. Все. Йому все одно. Він тупо їде. Це якась фантастика. Просто фантастика. І я ще й можу на ньому реально втриматись. Ось наша перешкода. Трошки привстали. Поїхали далі.
Це просто фантастика. Я проїхав всю цю перешкоду, не встаючи з електробайка. Взагалі. Що ж, я готовий зробити висновки. Я в минулій сцені казав, що після усіх покатушок я би хотів перевірити просто на міцність даний байк, чи нічого не буде понівечено, чи нічого не буде тріснуто, чи ніде не буде ніякого люфта. Я от зараз перевірив. Реально, я ніде не бачу ніяких пошкоджень. Що хочеться сказати? Реально, цей байк дарує супер відчуття. Я коли на нього сідав, я взагалі не очікував, що він може мати таку потужність, такий запас мужності в цих двох 8-дюймових колесах. Хочу сказати, що саме повний привід не є обов'язковим для покупки у таких електробайках, якщо ви подорожуєте просто, навіть по гірській місцевості, десь по асфальтованим або ґрунтовим дорогам. Але якщо ви їздите десь на рибалку, чи вам потрібно переїхати ось таку річку, чи ви десь долаєте болото, то в даному випадку обов'язковим є повний привід, тому що реально передній і задній, якщо включати, вони б ніколи не здолали ці самі перешкоди. Тому траса, ґрунтові дороги може бути просто задній привід. Ось такі перешкоди, які я сьогодні долав, тільки повний привід і тільки повна герметизація. Тож, це був Connect 2, це був повний привід, 4 кВт в колесах. Це були векторні контролери, які ви можете зі свого смартфону, просто натискаючи декілька клавіш, змінити параметри цього байка повністю. Це суперпотужний байк для саме таких повнопривідних задач. Він подарував мені мега круті емоції, і я б собі такий точно взяв.